Брати і сестри, вітаю вас в Домі Божому. Мир вам в цей ранок, Церква Христова, хай Господній Божий мир наповнить кожне серце в цей день свята, коли ми прийшли в дім молитви, щоб поклонитися тому, хто був розіп'ятий за наші гріхи, був похований третього дня воскрес. Алілуя! Тому хай Господь, брати і сестри, благословить в нас в цей ранок, хай наше серце не буде стривожене, як колись ось учні, вони стривожились, надію згубили, йшли, думали, казали, а ми думали, ми надіялися, але з'явився Христос, підійшов так близько до кожного, підійшов близько, заговорив до них і наповнились серця їхнім миром. Тому, брати і сестри, Господь наш живий, за що слава Йому, хай Господнє ім'я буде благословенне. І перше післання Коринфян, читаю 5 розділ, і 7 вірш, друга половина вірша, то написано так, що Пасха наша, Христос, принесений в жертву за нас. Ось Христос був принесений в жертву за нас. І написано, тому святкуємо. Тому святкуємо. Не із старої закваскою, не в заквасті злоби і коварства, а з опрісниками чистоти та істини. Тому святкуємо. Пасха наша, Христос, принесений в жертву за нас. Автор однієї пісні сказав, між мертвими Христа нема. Його шукати там дарма. Христос воскрес, Він з мертвих встав. Своєю смертю смерть назавжди подолав. І тоді підтвердження слова Господнє, словом Господнім, я читаю книгу Об'явлення. Це буде перший розділ. І 17, і 18 вірш. Іоанн каже так, і коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий, і він поклав на мене праву руку свою і сказав мені, не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось живий, на віки вічні, і маю ключі пекла і смерті. Алілуя! Наш Господь, брати і сестри, живий, Христос воскрес! Вітаю вас, церква! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай Його ім'я буде благословено між мертвими, і Ісуса Христа немає. Хай Божа слава в цьому служінні явиться, і кожна душа обрете Божий мир і Боже благословіння. Наша пісня «Хвалить для Господа», наша молитва подяки Господу. І взагалі проповідь наша про Ісуса Христа, розп'ятого, воскресшого і знову того, що гряде. Ми вже слухали сьогодні Слово Господнє і говорилося так, що якби коли б Христос не воскрес, то проповідь наша була б марна, даремна наша проповідь була б, брати і сестри. А скільки проповіді ми говоримо, і це тільки тому, що наш Господь є живий. Алілуя! Тому благословляємо Господа нашого, співаємо, наші уста нехай будуть наповнені хвалою Богу нашому за дар спасіння і за відкуплення, за те, що Господь заплатив велику ціну, щоб ми мали свободу в Ісусі Христі. Ось пригадаємо, брати і сестри, день, коли Господь звільнив Ізраїля від рабства. Вони тяжко там працювали, були рабами для Ізраїля, для Єгипту, а Господь визволив їх із рабства Єгипту і дав їм свободу. І коли ми читаємо Второзаконня, вихід читаємо, 15 розділ із першого вірша і другий вірш, то написано так, коли вони перейшли через море, то ось Моїсей і сини Ізраїлеві заспівали пісню хвали Господу. Їхні уста відкрилися для хвали. Я не знаю, як вони в Єгипті, чи вони так співали, але коли вони перейшли через води моря і подивилися назад, ось немає ворога, знищений ворог, Господь звільнив їх, Господь заступився за них, та вони заспівали пісню Господу. І пісня була так, каже Мойсей, я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився Він. Господь знищив ворога та звільнив нас. Я буду співати Господеві, бо Він сильно звеличився, мій Господь. Моя пісня і сила, Господь, Він продовжує говорити, Мойсей, або співати з синами Ізраїлевими цю пісню, каже, моя сила і моя пісня, Господь.
Це мій Бог. Ми слухали цю пісню, вона теж мені так сподобалася. І я читав ці слова, і тут Мойсей каже, це мій Бог. Це Бог батьків моїх. Звеличу Його, прославлю Його. Тому, брати і сестри, велике благословіння, що ми маємо в Ісусі Христі, звільнення і прощення. Алілуя! Тому в цей ранок, брати і сестри, не мовчим. Наші уста, нехай будуть відкриті, і хвала буде тому, хто був живий, помер і воскрес для нашого виправдання. Алілуя! Я прославляю Бога, я радію Господом і спасінням, яке дав Він для мене і дав для кожного із нас. Написано в Слові Божому, ось ми були далекі від Бога, були погані, жили гріховним життям, були безбожники в цьому світі, але оправдались. Написано, очистились, омились і оправдались іменем Ісуса Христа. Слава Йому, брати і сестри. І в цей ранок я закликаю вас, щоб наші уста не мовчали, щоб дійсно, так як сини Ізраїлеві з Мойсеєм співали пісні хвали Богові за спасіння, за свободу, тому хай наші уста будуть відкриті для слави Бога нашого, бо Господь, Він достойний слави. Ось, ми проповідуємо Христа, написано, проповідуємо Христа розп'ятого, Христа, Божу силу і Божу премудрість. Це в Коринфянах, ми читаємо 1 Коринфянам, 1 розділ, 2, 3 вірш, 23 вірш, я вибачаюсь, 23, 24 вірш, а в 18-му написано так, бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Слово про хрест для тих, що гинуть, є безумство, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Слава Богу, брати і сестри. І я говорю, оці проповіді, вони продовжуються і продовжуються. І якщо вона про силу воскресіння і про кров Ісуса Христа, о, то як ми співаємо ту пісню, що «Овість чудна є, вічно нова». Проповідуємо, співаємо, і завжди вона є для нас нова. Тому, брати і сестри, хай Господь прославляється в цьому служінні. Для нас спасаємо їх сила Божа, а для тих, хто на загибель, для них є безумство, написано слово про хрест. Ось дивіться, брати і сестри, одного разу Стефан стояв перед Синедріоном, і він говорив про силу Ісуса Христа, про силу воскресіння. Він казав, батьки ваші, вони вбили пророків, а ви розіп'яли того, хто приніс життя. І Ісуса Христа ви розіп'яли, вбили, стали вбивцями. І написано, люди, слухаючи це, написано, сповнилися з великим злом і скреготали зубами на нього. Серця їхні рвалися, просто дивлячись на Стефана. А він говорив про Ісуса Христа. Брати і сестри, коли ми слухаємо Слово Господнє, як наше серце, чим воно наповнене? Радістю, миром, благодаттю, чи порою ми, може, томимось. Якщо щось десь не то, брати і сестри, підійдім близько до Ісуса, підійдім до розп'ятого, того, який був розіп'ятий, який воскрес і в славі знову йде, Ісуса Христа, і Він дасть для нас перемогу. Інша ситуація, брати і сестри, ось ми знову читаємо Слово Господнє, ми проповідуємо силу Божу. І ось я пам'ятаю, коли Петро і Іоанн ідуть в 9-й годині вранці в храм, щоб помолитися. І ось той хромий сидить біля воріт храму, щоб просив милостині. Петро подивився, каже, срібла і золота не маю, але те, що маю. Брати і сестри, як часто ми цього не маємо. А Петро каже, те, що маю, ось даю, встань і ходи. Брати і сестри, я так дивлюся, як часто ми, або багато з нас, були подібні до того хромого. Сидів від народження. Написано, сидів від народження. Він був хромий. Його приносили, садили там біля дверей храму. І він просив милостині. І колись ми сиділи, просили милостині. І цю милість Господь нам дав. Алілуя! Хай Бог буде благословений. Сила Божа для спасіння тих, хто вірує. І знову, в другий розділ ми читаємо дії святих апостолів. Петро теж там проповідь говорив до Ізраїля, і він теж говорив і каже, я знаю, ви по вашому невідінню, або як ви вбили начальника житті, розіп'яли Ісуса Христа,
І говорив за це. І дивіться, брати і сестри, в той момент прийшло написано умілені серце. Вони умілілі серцем написано. Їхнє серце зм'якчилось. І вони кажуть, мужі, браття, що нам робити? Що нам робити? І вони покаялись, ті люди. І написано, до церкви приєдналось душ около 3000. Слава Богу, брати і сестри, оце час був в нашому житті, коли прийшло умілення серця. Знаєте, були жорстокі серця, жорсткі, такі, як камені були. Але Господь прийшов і поміняв наші серця, за що слава Йому. І це сила воскресіння Ісуса Христа. І тому апостол Павло каже, я, коли, брати, був між вами, я нічого не хотів, я собі поклав в серце, нічого не знати між вами, крім Ісуса Христа, і при тому розіп'ятого. І коли в нас є проповідь про Ісуса Христа, розп'ятого, це сила для нашого спасіння, брати і сестри. Для тих, хто не вірує, це є безумство, а для нас, спасаємих, є сила Божа. Алілуя! Хай Бог буде благословений, брати і сестри, в житті нашому. Я радію кожен раз, коли ми являємося перед лице Господнє. І це велике благословення. Нас окружають, я так дивлюсь, багато раз говорю, тисячі, мільйони людей, які не знають Бога, які далекі від Бога, яким закрито, яким пелена лежить, не бачить. Навіть читають Слово Господнє, не вірять. А ми, брати і сестри, в імені Ісуса Христа одержали спасіння і вічне життя, за що слава Богу. Тому прославляємо Бога, радіємо перед Богом. І ім'я Господнє нехай благословляється через все наше життя. В ньому ми оправдалися, в ньому ми отримали життя, в ньому ми отримали чисте життя і оправдання в імені Ісуса Христа. В псалмі написано так. Я читав псалом 48, і 7, і 8 вірш. Там написано так. Людина ніколи не дасть викупа за брата свого. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупа за нього. Написано, дорога ціна відкуплення душі. І не буде того повіки, щоб людина могла викупити брата свого або заплатити. Але, брати і сестри, за нас заплатив Господь велику ціну. Він зайняв наше місце на Голгофі, слава Йому. І Його немає в гробі, Він воскрес, алілуя. Хай Бог буде благословений. Тому я радію перед лицем Господнім. І в цей ранок Церква Христова ще і ще раз вас підбадьорує, ваш дух піднімає, щоб ми зраділи в Ісусі Христі. Бо як багато людей, отак дивлячись, пішли за Господом, але десь на якійсь дорозі зупинилися і духом томляться, тілом томляться. Віра десь пропала, не стало. Вчора були близько так з Христом, ось подібно той Фома. Дивіться, учні зібрались, його не було. Кажуть, Христа бачили, не повірю. Брати і сестри, буває в житті нашому так. Свідчимо, ми були там і були очевидцями слави Господньої. Господь являв силу свою і славу свою. Хтось дивиться, каже, не вірю. А він є член церкви або вже довгі роки йде за Господом. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми укріпилися. В Господі нашому є життя. Ось, дивіться, брати і сестри, коли Христос підійшов до гробу Лазаря, так, Марфа Марія казала, так, Господи, якби ти був тут, не сталося б з нашим братом того, або не помер би наш брат. Але Христос сказав, я є воскресіння і життя, за що слава Богу. Христос є дорога, правда і життя, хай Боже ім'я, брати і сестри, буде благословене в житті нашому. Я дякую і дякую Бога мого за дар спасіння. Бо дивлячись на минуле і на теперішнє, і дивлячись на будуще, на те, що Господь приготував для кожного з нас, це є радість спасіння для душі моєї і для душі кожного з вас. Тому, брати і сестри, я благословляю вас іменем Ісуса Христа в цей ранок, в день свята Пасхи. І хай ваші серця не сумують, радійте, брати і сестри, Христос наш воскрес, йому хай буде слава вічна, алілуя. І тому апостол Петро каже, благословенний Бог і Отець Господа нашого, який по своїй великій милості відродив нас
до живої надії через воскресіння Ісуса Христа. Слава Богу, брати і сестри, Христос нас відродив до живої надії. І тому, каже, тепер вже не я живу, а живе в мені Христос. Друге місце Слово Боже каже, якщо ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, а не того, що внизу. Вже шукайте того, що вгорі. Тому, брати і сестри, ми є Господні, ми є Христові, ми є оправдані, будемо жити для Нього, будемо славити Бога нашого, будемо поклонятися Йому. Бог наш достойний слави, алілуя! Христос воскрес, і хай ім'я Його буде благословенне. Амінь.